Джима 240. Хлоп, зубрик пише, що тоді. Зняли. Зараз зливаємо дизель. Це за 17 років сюди ще ніхто не лазив. Дивимось, да, який нальот серйозний. Зливаємо солярку і будемо рульову колонку цю замінювати на ГАЗ-66. В нас є, тому що цих 3 черв'яки я вже запарився їх міняти. Це за стільки часу 3 черв'яка пішло. Тому зараз це зніметься, переробиться зовсім по-іншому, зніму ще відео. Це рульова від ГАЗ. Хлоп. Карданчик хлоп. І полетіли. Така ситуація.